Так, а ви поки дивилися сюжет, ми теж з Катєю робили зарядку. Не сутулимось. Катя, так, вирівнюємось. Рівно. Так. Так, друзі, хочеться вам побажати, якщо так вже сталося, що ви працюєте з дому, то доглядайте за собою, бережіть себе. Серйозно, на що вам ті проблеми зі спиною і взагалі? Ти любиш працювати з дому? Давай так. Чесно кажучи, я не люблю працювати з дому, але іноді, коли ти дійсно розумієш, що потрібно трошечки розвантажитись, ти можеш вдома зосередитись, так, дійсно, зробити собі там смаколики якісь, сістися зручніше. І, ну, взагалі, якщо творчо працювати, так, якщо потрібно щось там придумати чи вигадати, цікаво написати, то мені подобається більше працювати з дому, чесно. Мені сприяє це більше розслабленню, взагалі, якихось думок. Але, так, мінус у тому, що дуже важко самоорганізуватися так вдома. Це правда. І ще у багатьох дім це сприймається просто вже як така оаза для відпочинку, там, де ти вже маєш приділяти увагу родині, так, і взагалі спокусався подивитися якісь кіношку. Так, серіали там класні, я так, цілий список дам потім. О, ну, клас. Я просто, насправді, я тебе в чомусь підтримую, але взагалі я, ну, не, на дух не переношу працювати вдома, бо для мене дім – це ти прийшов і ти відпочиваєш, так, це твій храм. Ну, бачиш, кожному своє. Так, абсолютно з тобою згоден. Я тебе обожнюю, Терещенко. І тепер я буду кожного разу казати, що я обожнюю Терещенко, бо вона класна. Друзі, у нас на зв'язку Олег Назар, лікар-алерголог та імунолог. Давайте зустрічати. Пане Олег, доброго ранку. Так, добрий день, да, слухаю вас. Доброго раночку, ми дуже раді, що ви до нас приєдналися, тим паче, що питань у нас багато до вас. І почну з головного. Всі ми зараз бачимо, що пішла знову тенденція на зростання захворюваності на COVID-19 в Україні. Взагалі, що нам чекати далі? Яка тенденція далі? Тому що, ну, взагалі, це вже лякають знову ці цифри. Ну, проблема ж яка. Дійсно, ми вважаємо, що це йде новий штам, той британський чи який. Питання яке? Його відмінність в тому, що він, як то кажуть, вища контагіозність. Тобто вище і швидше проходить зараження, і зразу, як йде важкий перегін. Вважається, що це... О, пане Олеже, має... вас не дуже гарно чутно. Повторіть, будь ласка, ще раз, пане Олеже, погано чутно було нам. Кажу, що дійсно оці випадки захворювання, так, підвищення захворюваності пов'язано з тією мутацією, з тим британським штамом коронавірусу. Тобто третя хвиля епідемії вже починається. Так. Пов'язано це, по-перше, що народ вже, як то кажуть, втомився від цих карантинів, вже, як то кажуть, менше вони дотримуються правил цих карантинних. І другий момент, дійсно, це мутація того вірусу. Ну і по-третє, самі бачите, як вакцинація у нас проходить. Практично ніяк. На вашу думку, тобто, ось це і бентежить просто, але, що ніяк вакцинація не проходить. Так, на вашу думку, те, що ми бачимо зараз, дійсно, і міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив, що невдоволений вкрай темпами, як люди вакцинуються, взагалі дуже мало охочих щепитися. В чому тут причина взагалі? Ну так, ми розуміємо, що люди не довіряють вакцині. Але з іншого боку, не настільки тоді бояться вони вже коронавірусу? Ну, питання в тому, що дійсно на перше місце виходить, як то кажуть, таке предубіждення, да? Тобто недовіра вакцині навіть будь-якій. Чому? Бо питання в тому, що вони, ну, всі вакцини якось швидко були створені, і питання в тому, що повністю третій цей етап дослідження вони не пройшли всі, бо з'явились тільки діти. Другий момент, це, як то кажуть, взагалі недовіра до держави. Тобто все, що робить держава, вважається, що це так. Да? Тому люди, як то кажуть, відмовляються, хтось вже перехворів. Питання в тому, що не було у нас такого, як то кажуть, вакцинальної кампанії. Вона не проходила. Такова. Тобто противники вакцинації шум піднімають, а ті, хто йде на захист вакцинації, ну, сказали, що треба вакцинуватись і все. Тобто було такої
Пане Олеже, на вашу думку, чи зіграло роль те, що дійсно ми нібито так спочатку чекали цієї вакцини, іншої вакцини, люди вже до цього готувалися, потім там дійсно запізнилися з прибуттям ця вакцина, там більше ніж на тиждень, потім приходить вже інша вакцина. Чи зіграло це роль дійсно на зараз, от як ми бачимо, на оці низьку щепленість, вакцинацію? Низьке щеплення? Так, я думаю, що дійсно оці... По-перше, ми ж не виробники вакцини, що дали, то дали. Тобто, що отримали, ще, то тут від нас вже нічого не залежить. Ні, ну, наша ж держава могла б спробувати хоча б якось по-іншому домовитися з якоїсь іншої вакцини. Ну, ми ж, знаєте, як казав Остап Бендер, заграниця нам поможе. Да? Так от, на прикладі цієї вакцини, і бачимо справжнє відношення до нас, в іншому, во всьому світі. Питання не в тому. Вакцина, значить, ту кожна з країн буде захищати власного виробника. От. Тому дають те, що, як то кажуть, зроблено для країн третього світу. Питання не в тому, що вакцина погана і інша, а там трошки інші умови зберігання. Хто у нас реально може дозволити низькотемпературний холодильник, де мінус 72 градуси? Покажіть його, нема. Може, ну, десь в Києві, може, десь в районних центрах щось є, але ж далі на периферії їх немає. Тому взяли вакцину, яка дозволяє умови зберігання, як то кажуть, трохи легші, і які можуть собі дозволити всі провести ту вакцинацію. Угу. От, другий момент, ці вакцини, та ж Модерна, де вона вже вся, як то кажуть, на корню розкуплена і все таке. Тому... Враховуючи темпи поширення епідемії, ми маємо проводити вакцинацію тією вакциною, яка є. Боятися не потрібно, але питання, якщо людина вважає, що в неї є алергія, чи там боїться, що буде, вакцинація проводиться під захистом проти алергічних препаратів. Другий момент. Хто ніяк вакцинувати не буде так, от в ролики. Да, оце на заправці під'їхав, колився і поїхав. Є мобільна бригада, є лікар, який оглядає людину, яка бажає щепитися, і виносить, можна вакцинувати. Пане Олег, так, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що нам потрібно робити, щоб трішки призупинити поширення корони настільки, от як у нас зараз в Україні? Тому що, дивіться, протести біля Буковелю вже. Так. Щоб, бо кажуть, що звідти пішов нова пішла хвиля зараження. Так, зараз ФОПи от вчора буквально перекрили дорогу. Говорять, якщо влада пояснює спалах тим, що у Буковелі поїхали люди відпочивати, і через це стався спалах там, то люди вимагають перекрити, взагалі закрити Буковель. На вашу думку, це дійсно причина? Ну, це одна з причин. Тобто, дійсно, скажімо так, головна умова поширення епідемії – це міграція людей. Тобто, одна з умов епідемії – це дійсно оці контакти, оця міграція, оці курорти. Ну, але ж люди поїхали туди і поїхали коли? Коли вже, як то кажуть, епідемія трошки вщухла. Так. Одна проблемка. А друга – це дійсно цей вибірковий карантин. Там дозволили, там заборонили все. Та вже якщо робити, то робити так, як потрібно. Ну, от. Ну, а люди, знаєте, у нас аби щось робити, тільки не робити те, що держава каже. Так, ну і на завершення, пане Олеже, я хочу спитати у вас, чи може взагалі зараз нас вже попереджають, що може бути оголошено знову карантин, локдаун у зв'язку з ростом заражених. Взагалі, чи може бути в цьому позитивний сценарій, так? Чи обійдемось ми без карантину, без локдауну? З іншого боку, ну, карантин і зараз ніхто не відміняв. Тобто не думаю, що буде той локдаун вже такий масовий. Буде, як то кажуть, природним шляхом, да, коли кількість пацієнтів збільшиться і вже не буде людей часу і грошей по магазинам бігати. Питання в тому, що чого ми не так вже дуже лякаємось тої третьої хвилі. Є лікарні, є персонал, тобто у нас вже є досвід і протоколи, згідно яких ми можемо виявити і провести лікування у тих пацієнтів. Тобто є вже ліжка обладнані киснем, є вже відповідна кваліфікація персоналу, тобто ми вже, як то кажуть, навчилися і на власних помилках, і на інших, але вже, як то кажуть, ці схеми відпрацьовані.
Єдине тільки для людей, знов-таки наголошую, якщо щось не так чи якісь відчуття погані, бігом до лікаря. Угу. Краще перед, да. Угу. Ніщо. Прийшов до лікаря, лікар подивився, каже, ні, все добре, йди гуляй, добре, пішов гуляти. Або каже, ні, вже залишайся. Так. Не питання не в тому, щоб очікуватись до кінця, бо ця третя хвиля, оцей штамп, він, як то кажуть, більш характерний для нього, як і до того пташиного грипу, важкий перебіг. Швидкий розвиток оцих ускладнень. Тобто, що не так відчуваєте погано, до лікаря зразу. Ну так, це ви знаєте, найголовніша порада, дійсно, якщо щось болить і якщо є перші симптоми, то відразу йти до лікаря. Так, дійсно подивиться і скаже, що робити далі. Так, пане Олеже, ми вам дуже вдячні. Я нагадаю нашим глядачам, у нас був на зв'язку з нами був Олег Назар, лікар-алерголог та імунолог. Поговорили про шалені темпи поширення коронавірусної хвороби в Україні наразі. Якщо ви мене зараз бачите, то ні, зі мною все нормально, просто ранковий бадьорий ефір закінчився, і повтор ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь! А для того, щоб ви бачили першими наші інтерв'ю та корисні усі інформації, позитив наших чудових гостей, натискайте дзвіночок, і тоді буде все оперативно і класно. We'll be right back.